Перед початком загадка. Як ви думаєте, що зображено на картинці і для чого цей пристрій використовувався? Пишіть свої варіанти в коментарі, правильна відповідь в кінці відео. Привіт! Цей випуск розмовного формату я вирішив зробити новинним. Поговоримо про те, що буквально нещодавно сталося у науковому світі і що заслуговує на нашу увагу. І розпочнемо ми з новини, яку вже і науковці, і наукові журналісти охрестили новою віхою в дослідженнях, які прагнуть повернути незрячим людям зір. І не безпідставно. 58-річна Бернардетта Гомес вже 16 років не може бачити через нейропатію. Тобто в неї не функціонує частина нейронів, яка передає сигнали від ока до відповідних центрів головного мозку. Але, що важливо, і око, і відповідні центри головного мозку працюють. Відповідно, в таких ситуаціях можуть допомогти нейроінтерфейси. Тобто такі пристрої, які під'єднуються безпосередньо до мозку. Такі експерименти вже раніше робили з тваринами, зокрема з мавпами, але от науковці з Нідерландів, Іспанії та США вперше зробили це з людиною. До мозку Бернардет було приєднано масив мікроелектродів, які приймали сигнал від спеціальної камери, яка була встановлена на окулярах. Ці мікроелектроди стимулювали зорові нейрони, завдяки чому пацієнтка змогла бачити прості геометричні фігури та навіть розрізняти великі літери. Безсумнівно, це великий крок у подібних дослідженнях, хоча, звісно, науковці підкреслюють весь той масив складнощів і проблем, які треба ще буде вирішити в майбутньому. Але конкретно щодо цього дослідження є декілька цікавих моментів, про які я хотів би сказати. По-перше, треба розуміти, що незважаючи на крутість такого пристрою, як нейроінтерфейс, його не можна просто приєднати до мозку, і людина одразу може ним керувати чи просто користуватися. Для цього потрібні тренування. І науковці для цих тренувань створили гру, причому не якусь деперсоналізовану, а використали там Мегі Сімпсон з мультфільму «Сімпсонів». Це завжди прикольно, коли там, де це, здавалося б, можна було і не робити, науковці роблять щось прикольне. Крім того, Бернардет Гомес після серії тренувань навіть змогла зіграти у спрощену версію гри Pac-Man. І через вагомий внесок Бернардет Гомес у це дослідження, через те, що вона як волонтерка погодилася на вживлення нейроінтерфейсу їй в мозок, на тривалі тренування і так далі, її навіть внесли у співавтори цієї статті, що, як на мене, теж дуже круто. Рухаємось далі. Поговоримо про пересадку органів. У відео про ГМО я згадував, що тваринами, чиї органи гіпотетично підходять для пересадки людям, є свині. Але вони синтезують таку молекулу, яка називається альфа-гал, яка не притаманна людині, через що органи свиней будуть відторгнені людським організмом. Зрозумівши це, науковці генно модифікували свиней та вивели породу, яка у цю молекулу альфа-гал не синтезує. Відповідно, органи свиней цієї породи можна гіпотетично пересаджувати людям. І дійсно, дуже довго це все залишалося лише на папері, але нещодавно все змінилося. І насправді це теж історія про велику пожертву людини заради науки. Як все було? В Америці жінка померла, точніше, помер її мозок, а тіло продовжувало функціонувати. За її попереднім бажанням, її органи мали віддати на донорство. Але виявилося, що жоден орган не може бути використаний. Тоді науковці звернулися до її сім'ї з пропозицією участі в експерименті. І сім'я погодилася. Науковці взяли нирку генно-модифікованої свині і приєднали до реципієнтки. Приєднання відбувалося поза тілом за допомогою декількох великих кровоносних судин. І на радість науковців імунного відторгнення не сталося. Ні одразу, ні протягом наступних 2 днів, поки відбувалося спостереження. Ба більше, нирки повноцінно функціонували і робили те, що мають робити нирки. Звісно, до рутинного використання ксенотрансплантації ще дуже і дуже далеко, але це вже величезний крок уперед. І можна як завгодно ставитися до ГМО, боятися генної модифікації, піднімати етичні питання використання тваринних органів для пересадки людям і так далі, але в момент, коли ти розумієш, якій величезній кількості людей це потрібно, лише в США 90 тисяч людей зараз знаходиться у черзі на пересадку нирки. Не говорячи вже про інші органи, і уявіть собі, яке це число в масштабах усього світу. І от в ці моменти ти розумієш,
що люди, які виступають проти ГМО, які готові з піною у рота доводити, що це якийсь це гра в Бога, і ми ліземо туди, куди не маємо лізти. Ти розумієш, що ці люди просто заважають науковцям допомогти в перспективі іншим людям. Я особисто цього ніколи не зрозумію. Окей, страх я зрозуміти можу. Те, чого ми не розуміємо, щось дуже нове і незвідане, нас лякає, і це окей. Але давайте, хоча б ті, хто не розуміє, не будуть заважати тим, хто розуміє. От і все. Ну і раз ми вже говоримо про ГМО, то ще дві новини щодо цієї теми. По-перше, уряд Великої Британії готує зміни до законодавства, які покликані полегшити шлях генномодифікованих продуктів на британський ринок. Супер, клас, молодці, рухаються вперед. А в Японії на ринок вже вийшли перші томати, які були генномодифіковані за допомогою технології CRISPR. Найвідомішої, найефективнішої, ви про все це знаєте. Якщо не знаєте, подивіться моє відео про ГМО, от тут буде підказка. Але от що мене не може не веселити в історії з генномодифікованими томатами з Японії. Їхня відмінність у тому, що вони містять більше гамма-амінамасляної кислоти. В цілому це трохи дивно, адже немає ніяких доказів підвищення користі томатів із підвищенням вмісту гамма-амінамасляної кислоти. Але добре продаються БАДи з гамма-амінамасляною кислотою. Відповідно, це, скоріш за все, буде комерційно успішним сортом, і їхніми основними споживачами цих генномодифікованих томатів орієнтовно і будуть люди, які до цього вживали БАДи з гамма-амінамасляною кислотою, і це, здається, єдиний випадок, коли культура вживання БАДів зробила щось хороше. А враховуючи той факт, що багато споживачів БАДів топлять за все натуральне, то це взагалі дуже і дуже іронічно. А от що абсолютно серйозно, так це страхування. У зв'язку з цим трохи корисної інформації від партнерів цього випуску Hotline Finance. Якщо у вас є авто, ви точно знаєте про необхідність оформлення автоцивілки. І з Hotline Finance це можна зробити максимально дешево і максимально просто. Все, що потрібно зробити, це зайти на сайт Hotline Finance, ввести параметри вашого авто, і система автоматично обере вам підходящі пропозиції від страхових, яких тут представлено більше 80. Ви обираєте страхову, вводите свої дані, онлайн оплачуєте карткою і все. Готовий поліс приходить вам на емейл, автоматично вноситься в базу даних поліції і навіть підтягується в додаток Дії. Все от настільки просто, навіть нічого роздруковувати не потрібно, достатньо зберігати поліс на телефоні. А за моїм промокодом KR50 ви отримаєте знижку 50 гривень на автоцивілку від будь-якої страхової компанії. Тож, кому потрібна страховка, заходьте на Hotline Finance за посиланням в описі і не забудьте про промокод. Продовжуємо. Противники ГМО вже тригернулися, час заперечувачів еволюції. Тому що зафіксоване чергове, очевидне підтвердження еволюційних процесів. Щоправда, тло для цих еволюційних процесів доволі сумне. У 70-х-90-х роках у Мозамбіку відбувалася громадянська війна. І постраждали від цієї війни, зокрема, слони. Для фінансування війни був дуже розвинений ринок бивнів. І для видобутку цих бивнів було вбито, просто вдумайтесь в цей показник, 90% популяції слонів. Крім того, що ця подія страшна сама собою, це не могло не вплинути на подальший розвиток популяції. Дивіться, браконьєри фактично створили природній добір за ознакою наявності бивнів. Через це кількість особин з бивнями в популяції почала зменшуватися. Якщо до війни самок без бивнів було 18% у популяції, то у поколіннях після війни таких самок стало 33%. Науковці не зупинилися просто на підрахунках кількості самиць без бивнів, а провели генетичне секвенування та знайшли гени та зафіксували ті мутації, які впливають на те, що самки народжуються без бивнів. І так, ця мутація, в принципі, змогла забезпечити популяції виживання, адже більше самок народжувалося без бивнів і вони, відповідно, не ставали жертвами браконьєрів. Але і тут не без але. Справа в тому, що ті ж самі мутації, які спричиняють народження самок слонів без бивнів, спричиняють смерть до народження у самців. І що ще більш цікаво, у людей мутації в цих самих генах спричиняють те саме – смерть хлопчиків до народження і зменшення верхніх різців у жінок. Якийсь нечесний розподіл.
Так, найскладніше пояснити те, яким чином у популяції закріпилися мутації, які вбивають більшість самців. Але найбільш ймовірно те, що, незважаючи на загально негативний вплив, на цьому конкретному проміжку ці мутації давали очевидну перевагу. І зараз, коли активне браконьєрство скінчилося, популяція має позбутися цієї мутації і повернутися до свого першочергового складу. Хоча науковці прогнозують ще не скоре повернення тієї ж кількості самиць з бивнями. Дякую сторінці Клуб Еволюція від проєкту «Моя наука» за те, що я дізнався цю інформацію. Якось вже так виходить, що в цьому розмовному форматі я постійно згадую про проєкти своїх знайомих і друзів. Я не планував, щоб це було якоюсь невід'ємною складовою цієї рубрики, але найбуде. І цього разу я з великим задоволенням хочу порекомендувати вам телеграм-канал тієї самої Дарки Озерної. Так, я думаю, що багато глядачів мого каналу знають Дарку, пам'ятають наше спільне відео про інста-дієтологів та усі інші згадки цієї прекрасної фахівчині на моєму каналі. Телеграм-канал має назву «Мос попереджає, Озерна запобігає», тому посилання в описі, підписуйтесь, хто раптом ще не підписаний. Ну і щодо картинки, яку я показав на початку відео. У вас є останні миттєвості, щоб написати свої варіанти в коментарях, а я поки подякую людям, які підтримують мій канал фінансово. Ваші донати, а особливо підписки на Патреоні, дозволяють мені робити те, від чого я щиро кайфую. Створювати відео як на якісь серйозні теми, так і отакі більш прості формати, викривати кіноміфи і так далі. Це дійсно те, чим я хочу займатися, і я займаюся цим, зокрема, завдяки вашій підтримці, тому дійсно щиро вдячний кожному, хто долучається до розвитку каналу фінансово або в будь-який інший спосіб. Адже нагадую, що вподобайки, коментарі та поширення – це теж дуже помічне, тому дякую кожному, хто в будь-який доступний йому спосіб допомагає каналові. Ну а тепер правильна відповідь. Це саме те, на що воно схоже. Шолом з отворами для очей та приєднаним кисневим балоном. Винайшов цю штуку Гюго Гернсбек для того, щоб абстрагуватися від навколишнього світу, сконцентруватися на своїй роботі та не відволікатись. Доволі радикальне рішення. Цікаво, чому воно не прижилося. Якщо ви лише зараз хотіли поставити вподобайку цьому відео, то не відволікайтесь. Ну а мене звати Артем Албул, і я – клятий раціоналіст. Science. Ту-ду-ду-ду. Science.